Кров і сльози. У селищі Кринички, що на Дніпропетровщині, на 14-річну Ему напав собака. Тварина залишила глибокі рани на щоці, носі, під щелепою та на підборідді дівчинки. Дитину після інциденту прооперували в центрі матері та дитини імені Руднєва у Дніпрі. Проблема безпритульних собак, кажуть місцеві, нагальна. Подробиці у наступному сюжеті. Страшно ходити сюди в школу? Ні, взагалі. Менше тижня тому 14-річна Ема відповіла б так само. Вдома у дівчинки багато собак, тому їх вона не боялась. Проте після нападу безпритульного пса все змінилося. Я вчора, коли виходила на вулицю, то побачила собаку. Вона була немного менше, ніж та, яка укусила. Я дуже сильно розпереживалась, мені дуже страшно стало, я одразу ж пішла в лікарню. Ну, а та собака, она мне вообще, она даже на меня не смотрела, та собака, но мне очень стало страшно. Мама сказала, що, може бути, мене повезуть до психолога. Ему вже прооперували, вона поволі одужує. Та про той вечір згадує з острахом. 11 вересня о пів на 7 вечора дівчинка йшла повз стадіон свого селища і слухала музику в телефоні. Поряд бігали безпритульні собаки. На них Ема уваги не звертала, адже для криничок бездомні пси – звичне явище. Вона побачила, що собака була з ципком в місті. Вона говорила, десь приблизно на цій території, возле баків. Наверное, чуть ниже, потому что собака, она говорит, гуляла, обнюхивала, и она на нее неожиданно просто. Она говорит, я уже увидела, как она подходила ко мне и начала горчать. Собака накинувся на дівчинку и двічі вкусив за обличчя. У меня сразу вот отсюда начала кровь бежать. Я сразу поднесла телефон к лицу, и у меня даже, ну, кровь, ее насколько было много, что у меня даже телефон был весь в крови. Руки тоже везде, я вся была в крови. Зателефонувала батькам. Тієї ж ночі її прооперували в лікарні імені Руднєва у Дніпрі. У дитини множинні травми підочної ділянки зліва, підборіття зліва, правої нової щоки та надбровної нової ділянки. Дитину під загальним знеболенням ми профілювали, вона шпиталізована. Накладені естетичні шви. Зараз дитина проходить етап реабілітації. Пізніше з'ясували – собака сусідський. Його неодноразово спостерігали в районі школи. На власницю тварини вже подали до суду. Хазяйка відв'язувала цю собаку. Їй говорили, зачем ти її відв'язуєш, вона ж кидається. Вона говорить, ні, вона у мене не зла. В будь-якому випадку, слідуватель говорить, її собаку будуть зіймати. Жителі Криничок в один голос кажуть, агресивні собаки – проблема для селища. Уже неодноразово зверталися до влади, але поки, кажуть, марно. Боїмося, вони возле району там дуже такі великі, огромні. Звісно, боїмося, тому що діти і це... Ужасно, что никто не обращает на это внимания. У собаки бегать так не должен. Особенно возле школы, возле садика. Бродячих не было, конечно. Увы. Опасно то, что школа. Детей много ходит. На стадион как выхожу, так у меня так. Шокер беру с собой. Вот. И працую баллончик. У соцмережах обурені жителі теж не мовчать. Це просто жах. По території лікарні біля пункту швидкої допомоги теж неможливо ходити. Собаки кидаються на перехожих. Ця собака і на мого сина напала, але пошкодила лише штани. Мами, я обращаюсь к вам. Давайте зробимо акцію, щоб виловили всіх бездомних собак і агресивних. Лада Донець, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».